Сім членів виконавчого комітету Білгороді-Дністровської міської ради зібралися 8 листопада на чергове засідання. В порядку денному 13 проєктів рішень. Першим затвердили план спільних заходів з питань детінізації доходів громадян та зайнятості населення на 2018-2019 рік. Розглянули також і новий склад архітектурно-містобудівної ради. Відповідно до статті 20 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та типового положення про архітектурні містобудівні ради і рішення виконавчого комітету про затвердження складу архітектурної містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури міської ради у зв'язку з кадровими рішеннями пропоную підтвердити рішення про затвердити склад, новий склад архітектурної містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури, згідно перегляду. Присутні заслухали інформацію щодо оскарження протоколу адмінкомісії та підтримали проект рішення щодо прийняття на квартирну чергу. Розглядається заява Голиновського та лист служби у справах дітей. По першому питанню – це особа, учасник бойових дій в зоні АТО, внутрішньо переміщена особа, просить прийняти його на квартирну чергу та включити до пільгового списку. По другому питанню служба звернулася про те, щоб зняти дитину-сироту з квартирного обліку, в зв'язку з тим, що виконавчий комітет за рахунок державних коштів придбав йому квартиру. Підтримали також і соціальні питання та затвердили склад комісії щодо призначення премій та стипендій міського голови. Про утворення комісії з призначення стипендій та премій міського голови обдарованій молоді з числа студентів закладів професійно-технічної освіти та вищої освіти першого-другого рівнів акредитації та затвердження її положення. Усі запропоновані на розгляд проекти рішень члени Білгород-Дністровського виконавчого комітету підтримали одноголосно. Якщо немає запитань, пропозиція підтримати. Дякую за підтримку. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.